Шановні мешканці міста Рубіжне, я хочу надати інформацію стосовно тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Я без маски, тому що оператор знаходиться на відстані більше 2 метрів. Розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності здійснюється відповідно до порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, які затверджені наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства номер 244 від 21 жовтня 2011 року. Що стосується надання земельної ділянки для розміщення тимчасової споруди, то за існуючою судовою практикою, роз'ясненнями Антимонопольного комітету Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, інформація щодо площі земельної ділянки, згідно з документами на землекористування, наводиться у випадках, коли заявник вже є власником земельної ділянки і має намір розмістити тимчасову споруду саме на цій земельній ділянці. В інших випадках надання такої інформації не є обов'язковим. В той же час для вирішення питання компенсації власниками тимчасових споруд за використання земель комунальної власності при розташуванні тимчасових споруд відділом містобудування та архітектури розроблено регуляторний акт про затвердження порядку визначення обсягом пайової участі власників тимчасових споруд торговельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення в утриманні об'єктів благоустрою, з яким можна ознайомитись на сайті Рубіжанської міської ради. Стосувати зазначений регуляторний акт буде усіх власників тимчасових споруд, які розташовані або будуть розташовані на території міста Рубіжне. Також хочу зазначити, що наразі розробляється комплексна схема розташування тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності згідно рішення Рубіжанської міської ради від 30 жовтня 2019 року. Щодо питання з розташування тимчасових споруд на вулиці Володимирській, район житлового будинку номер 39А, то на теперішній час з'ясуються усі обставини щодо виникли ситуації, про що буде повідомлено додатково. Дякую за увагу.